На Миколаївському суднобудівно-судноремонтному заводі «Нібулон» спустили на воду новий сучасний буксир «Юрій Макаров», призначений для експлуатації на внутрішніх водних шляхах України. Буксир, который водоизмещением 340 тонн, должен толкать баржу весом 2000 тонн и еще две баржи, то есть по 4000 тонн. Это специальные винторулевые колонки по 440 киловатт каждая, значит, упором. Буксир длиной 29,9 метра, шириной 11,2 метра. Буксир «Юрій Макаров» – однопалубне судно з одноярусною рубкою на верхній палубі і підйомною рульовою рубкою кругового огляду в носовій частині, що забезпечує повну видимість при переході в каравані. В умовах непогоди судно витримує хвилі до 3,5 метрів. Автономність плавання буксирів сягає до 10 днів без дозаправки. На будівництво такої одиниці річкового флоту витрачається від 4 до 5 місяців. Новий буксир «Штовхач» названо на честь видатного миколаївського корабела Юрія Івановича Макарова, під керівництвом якого було побудовано більш ніж 500 пасажирських, рибопромислових, науково-дослідних суден і військових кораблів. Хтось повинен це робити, бо для того, щоб справедливість в нас увіковічити людину, яка дуже багато зробила для Миколаєва. Коли я узнав, що судно, яке в нас на суднобудівному заводі «Damen Shipping Океан» спустили і назвали Юрій Іванович Макаров, і після цього, коли воно в офшорах його переіменували на друге судно, для мене, як для патріота України, для миколаївця, це стало зрозуміло, що це несправедливість по відношенню до цієї людини. Наша команда назвала це судно Юрій Іванович Макаров. На урочистому заході пролунало чимало добрих, теплих слів на пам'ять цієї шанованої людини. Більш того, компанія «Нібулон» започаткувала традицію. Наступні судна, які зійдуть зі стапелів заводу, отримують імена інших видатних корабелів нашого міста – Анатолія Борисовича Ганькевича та Нодарі Вікторовича Чантурія. До 1 липня ми закінчимо будівництво і введемо в експлуатацію 3 буксира. І ми вирішили, що це буксири будуть легендарних наших директорів, яких практично знали кожен миколаївець. На підприємстві щороку вдвічі нарощують темпи обробки металу, що в свою чергу зменшує строки виконання робіт. Підприємство не стоїть на місці, впевнено рухається вперед. Розробляються та впроваджуються у життя нові сміливі проєкти. Сейчас заняты проектом нового буксира, который нужен этой компании. Это уже буксир, очень мощный буксир. Это 3500 киловатт, должен колоть лед толщиной 700 миллиметров, который у нас иногда здесь появляется. Новые проекты барж, которые мы сейчас проектируем, они уже будут иметь носовые образования, такие, которые позволяют в мелкобитом льду ходить. И этот буксир в том числе. В найближчі роки завод має вийти на рівень потужності, який дозволить будувати до 15 повнокомплектних суден на рік довжиною до 150 метрів. Що будемо будувати на протязі слідуючих 5 років, ви тільки можете здогадатися, які ми суда будемо будувати. І ми по темпам розвитку, як приватна компанія, ми зробимо більше, ніж великий суднобудівний завод, яким опікалась велика країна. Окрім одиниць торгового і спеціального флоту, підприємство планує виготовляти власні пасажирські судна нового покоління на підводних крилах та невеликі пасажирські лайнери. Ми робимо реконструкцію суднобудівного заводу. Цей завод буде найсучасніший в Європі. Ми переймаємо зараз досвід кращих суднобудівних заводів світу. І ми зробимо все, щоб це був елегантний один елінг, із якого на потоці будуть випускатися сучасні суда.